почув свист ракет і зразу взрив, полум'я. Я зразу прибіг, обійшов храм, бачу, що вікна повлітали, ну не так, деякі повлітали. Я відкрив храм, зайшов в храм, чую звук. Я з храму вибіг, побіг за територію, там будиночок, і за тим будиночок сховався. Ну, подальше від цього, тому що кріпісне приміщення, воно буде летіти осколки. І знову було 4 прильоти. Дуже такі жахливі, буквально один, тут рядочком у нас метрів 15 був очередний приліт в гараж. Бачимо, повилітали вікна, ну, іконочки, слава Богу, у нас уціліли, там одна тільки повредилася, крівля теж піднялася, її підірвало, і купол центральний теж, яка зараз піднімався на кришу, він, яка хитається.